Kryształ Szczotki, Rubin 15, tej numer, Maksym Maksymiewski. Пробив 18-й номер Руслан Майский. Третий мяч у ворота команды Кристалл. Пробив 15-й номер Максим Матвеевский. Команди Кристал. Та свій третій у сьогоднішній грі пробив 15-й номер Максим Матвієвський. Чому він один середин? Та перебирайте рапіт. 6-0. Шостий м'яч у ворота команди Кристал. Пробив 10-й номер Іван Жуміга.